Учасники автопробігу на підтримку військовополонених збираються на вулиці Бережанській у Тернополі. Серед них – дівчина-бійця Азову Наталя Дубиніна. Дмитро вийшов у полон разом з іншими захисниками Маріуполя 18 травня 2022 року. Спочатку Наталя організовувала акції на його підтримку в Житомирі. Зараз долучається до них у Тернополі. Нагадати суспільству за хлопців, які ще у полоні. Типу, за весь маріупольський гарнізон та, в принципі, за всіх, які потрапляють в полон. Зараз. Організаторка акції «Фрі Азов» Анастасія Крисак розповідає, це третій автопробіг на підтримку полонених. Нещодавно хлопця-дівчини обміняли з полону. Це не означає, що для мене все закінчилось. Напевно, я зможу заспокоїтися і видихнути тільки тоді, коли повернеться весь маріупольський гарнізон і, зокрема, Азов, тому що вони всі для мене близькі. Від вулиці Бережанської учасники автопробігу їдуть до центру міста. До акції долучився тернопільський байкер Андрій Довгалюк. Нещодавно його брат Роман загинув на війні. Я дуже важко це переживаю і розумію тих людей, в кого люди ще є живі, але в полоні. Далі колона рухається проспектом Степана Бандери. На Збаразькому кільці розвертається та повертається до центру Тернополя. Після учасники автопробігу приєднуються до акції на підтримку військовополонених на театральному майдані. Тут зібралися рідні оборонців Маріуполя з різних бригад. Серед них дружина військовополоненого морпіха Світлана Чепелева, жінка – уродженка Маріуполя. Мій чоловік в полоні з 4 квітня 2022 року. Він морпіх 501-го окремого батальйону морської піхоти, звуть його Леонід. І наразі його засуджують. Ну, засуджують за те, що він боронив свою країну. І дуже багато морпіхів, азовців, дуже багато засуджують. А треба рятувати їх, розумієте? У них немає часу і там, звісно, пекло. У руках учасників акції плакати «Фрі Азов», «Полон вбиває», «Ми вільні, а вони ні», «Волю полоненим». З плакатом у руках стоїть і Олег Шкрібляк. Третій рік вже йде війна, азовці боролися за нас стільки часу і тепер ми повинні боротися за них. Учасники акції вшанували пам'ять загиблих бійців хвилиною мовчання. До присутніх звернувся боєць 3-ї штурмової бригади. Вони боролися за саме важливе, що є в кожного українця. Це наша воля і наша свобода. Зараз вони самі знаходяться в полоні. Обов'язок кожного свідомого громадянина – привернення уваги, щоб вони змогли повернутися сюди, на рідну землю, до своїх сімей та продовжувати боронити Україну від російської навали. Завершили акцію на Майдані молитвою українського націоналіста. Славою твоєю, опромінниця! Славою твоєю, опромінниця! Бо ти пресвята все життя моє! Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Україна!